Я вас звати? Галя. Галя і Денис, так? Да? Я питаюся вас, чи ну, ви шкодуєте, що ви ходили до ворожок? Звичайно, ви водили, а ти ходив. Звичайно, він ви маленький, розумієте, він маленький, але буде. Ви розумієте, що це прокляття, яке діє не тільки на вас, а воно починає діяти на сім'ю. Ви от, знаєте, ми жили коли таких людей, які робили да, які це. Робили. Він з двох місяців без лікарні не вилазив. Я не знала, що робити. Але саме основне, слава Богу, що ви увірували в Ісуса. Так, да, це саме головне. Це саме головне. Але сьогодні ще, якщо є якесь прокляття, яке тягнеться, воно буде розрушене. Тому що саме Ісус пішов, щоб наші прокляття забрати на хрест. Дехто каже, якщо я віруючий, на мене прокляття не впливає. Да якщо ти неправильно використовуєш Слово Боже, і якщо ти неправильно в ньому йдеш, да воно все діє. І тому ми прийдемо в церкву, і ми бачимо прямо там, знаєте, радісних, танцюючих людей, що молодь навіть не хоче йти туди. Ви подивіться, чудес нема, всі плачуть, всі тільки кричать, прости, прости, Господи, прости, замість того, щоб казати, Господи, слава тобі, що ти простив. Да я не буду, всі називають вас грішниками, я перепрошую, да ви святі, ви Божі, ви не грішите, ви в Ісусі Христі. Якщо я буду говорити так, то ви перестанете грішити, я вірю, тому що Христос сказав так мені, так само і вам. А це прокляття, говорить, є такі справді священнослужителі, які кажуть, а прокляття не треба розрушати, тоді і хворобу не треба розрушати. Чому християни хворіють? Чому ті, що увірували, навіть хрещені Духом Святим, які моляться на мовах, які мають дари, чому хворіють? Що діє? Завжди ти повинен розуміти. Якщо діє, його треба розрушити. Якщо діє темрява, світло туди приведи. Стань сам світлом. Люба, світлом. Посміхнутися. Алілуя. Бог милостивий до тебе і люблячий. Я спитаюся вас зараз. Чи ви зрікаєтесь сатани всіх діл, його всіх помислів, всіх зв'язків? Зрікаєтесь сатани? Так і говорить, він повинен чути. Його. Його. А тепер я спитаюся у вас теж, як спитався Ісус у Петра. А Петра він спитався, чи ти любиш мене, Петре? От я і вас питаю, чи ти любиш Ісуса Христа всім своїм серцем? Люблю Ісуса Христа всім своїм серцем. Чи ти любиш всім своїм серцем, всім розумом своїм і всім достоянням своїм? Всім розумом, всім серцем і всім достоянням своїм. Люблю Христа. Люблю Христа. Чи ти любиш Христа більше, ніж усіх? Люблю Христа більше, ніж усіх. Оце з даною владою мені. Бо Господь сказав, все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Я розв'язую вас і вашу сім'ю від цього прокляття, вашу родину. І сьогоднішнього дня це не має сили ні на ваші тіла, ні на ваші душі в ім'я Ісуса Христа. І просто протистаньте дьяволу, і він втече. Але спочатку наблизьтеся до Бога. Наблизьтесь до правди, до істини, до Євангелії. Те, що написано, робіть. Те, що написано, вірте. Якщо хтось говорить не те, скажіть, що не так. Не бійтеся цього. Я знаю, що будуть люди противитися. Я знаю, що будуть проти вас стояти. Але Христос нам це сказав. Це як знак для нас. Якщо проти вас хтось стоїть, то чи проти нього не стояли? Подивіться, як проти нього стояли. І зрозумійте, Господи, що ти витерпів, а що я? Ти мене навчив, Господь. Ти мене навчив. Я розрушаю це всяке прокляття навколо вас в ім'я Ісуса Христа. І амінь. Будьте вільні з цього моменту. Амінь.